Кремль сьогодні вас, Україну, звинувачує у спробі вбивства замовного Путіна. Чому вони роблять це проти України і про вас саме зараз? Цікаво було б почути про цю уявний такий замах. Вибачте, я вас не бачу. Радий тепер бачити. Я, знаєте, можу повторити цей меседж. Думаю, це буде зрозуміло для всіх. Ми не атакуємо ані Путіна, ані Москву. Ми боремося на власній території, захищаємо свої села і міста. Нам зброї не вистачає навіть для цього. Саме тому ми не використовуємо її деінде окрім. Саме тому у нас дефіцит. Ми не можемо використовувати будь-що будь-де. Тому ми не атакували Путіна. Ми це трибуналу залишимо. Yes, I'm Lisa Lindström from the Swedish Public Broadcaster. Так, я представляю публічного мовника зі Швеції. І запитання трохи на продовження до пана Зеленського. Чому, на вашу думку, в інтересах президента Путіна саме звинувачувати Україну в спробі замаху на нього? Тому що немає. Я вам поясню, все дуже просто. У Росії немає перемог. Немає. Він більше не може мотивувати своє суспільство, і він більше не може відправляти просто так на смерть своїх військових. Він не може мотивувати більше свою державу. У нього немає перемог. На полі бою друга армія світу програла. Вони не спроможні окупувати Україну. Вони отримали відсіч від нас. Тепер йому потрібно хоч якось мотивувати цих людей, щоб вони йшли вперед. Окрім, а вже ж тих вагнеровців, які складаються з зеків, які, якщо не йдуть вперед, а повертаються назад, вони самі ж їх розстрілюють. Ну, це їх позиція. І це реально відбувається. І цьому є вже сотні, тисячі фактів, доказів, перехоплень, аудіо, є полонені, які про все це говорять, самі ж вагнеровці тощо. Тобто зрозуміло, що він не спроможний більше продавати інформаційно, вибачте за використання слова продавати, але тим не менш, продавати інформаційно своєму суспільству перемоги. Більше перемог у нього ніяких немає. Вони програли цю війну, програли як держава, програли історично, програли повагу, яка у них була, не була. Це не мені судити сьогодні. Ось що відбувається. І тепер йому потрібно щось робити різке. То замахи, то дрони, то у нас були якісь гусі, які бомбили їх. Ну, то вони щоденно будуть вигадувати ті чи інші кроки. А все вирішується простіше. Не треба нікого залякувати, не треба використовувати зброю. Вийти з нашої території, суто наш, яку визнають всі, абсолютно всі, навіть держави поза Альянсу НАТО чи поза Євросоюзу, на різних континентах, всі визнають цілісність територіальну Україну. І тому вийти з нашої території, ось і було би рішення. Воно набагато простіше, ніж використовувати різні інформаційні або будь-які маніпуляції.